Patrzcie, co robią z Polski komucha ubeska i również gliwickie konserwy. No cóż, Polacy, nowe pierle od Lecha Walensy, od Bolka, że on w obliczu całej Polski chce zbliżenia z terrorystycznej, putynowskiej maszyny zabójstw Moskwą, z Kremlem, z którego już sami Rosjanie uciekają do Finlandii, gdziekolwiek, aby nie trafić na tą wojnę bratobójczą i resztę. Ze strony Rosji, putynowskiej, bratobójczą. Mówi, chce on zbliżenie z tej Moskwy, z tej putynowskiej, zbrodniejszej, terrorystycznej. Świetna praca, powiem. Świetna robota KGB, KGB Związku Radzieckiego, że znaleźli takiego świra z takimi wąsami klasycznymi, polskimi, propolskimi, można powiedzieć, że on i dopiero skacze, ten chory dziadek, kurde. On jak nakręcony elektryk psychiczny, psychol, skacze nawet wtedy, kiedy лідери новочесної, тражніший ж по розлому, розколотий новочесний, щедзом бок о бок з Кукізем Павлем на якійсь урочистощі коляції, телевізійній обіді. Да, вони там кшичуть в політиці, але потім щедзом. А тен хорий швірек, комуха, болек, лята, Od początku do Wenezueli, gdzieś jeszcze tam, tam gdzie są rosyjskie interesy, powiązane totalitarne interesy, nacierania na Amerykę i resztę. A potem teraz chce do Moskwy, do Putina jechać. I mówię za całą Polskę, a w, no właśnie, że putynowskiej tej paskudnej gebelsowskiej Rosji na mediach mogą obstawić tak, że to лідер солідарності, ви бачите, він хоче до Путіна їхати сам. Бачите, як ті фашисти там натарли на нього в Польщі, що він хоче до вольності в'їхати до Путіна і з чимось там порозмовити. Бачите, що Путін, повідомлений через великого Леха Валенси, через велику постать людства, że on chce z Putinem porozmawiać, wy patrzcie, patrzcie, jaki Putin wielki, kurde, że sam Lech Walensa, przedstawiciel Solidarności. No właśnie, że jak Putin zabił skurwysynem paskuda realnego przedstawiciela Solidarności, Anna Walentynowicz, a pozostali się niestety takie paskudy świrki, комуховські, накринцовані психоли, які навіть не контролюють свою психопатичність. Вони навіть не контролюють, не бачать на те, що вони тим самим ображають відчуття поляків нормальних, ображають, очерняють польське, очерняють тим самим, я вже не мовлю демократії, тим самим вальшонцем солідарність. Ці паскудні швіри, ці больки, так і саме, і він гніда. Я мислю, що навіть Кіщак на таке не здольний був би, бо Кіщак вибирав таких больків. Він би навіть не зглощився до таких хорих мислей. Ну і психольство Болька в тим, що воно поїхало, курди, до Америки на поховання, на жалоби, на погреб до Америки. В тій своїй пердальнєнтній кошулі конституція, лівіцовська, содомська конституція його Боляковська. Його там ніхто не прийняв, бо всі нормальні люди, я вже маю свідомість, хто то і якийсь ідіот, щоб через нього не очернять свої образи, свої постачі. Для чого так? Бо чи зажонці краю, і європейських, і американі маємо там левіці, а не знаємо, що то хорий потвор, утвор.
to groźna rzecz dla swojej demokracji, dla swojej nacji. Ale oni trzymają tą Lewackę z doma chamorską, idiotyczną, polityczną formację jako psa na polityczne zagrywki w Europie, na kogoś nacisnąć, no, dla wygody, dla beneficjala swego. Ale ten idiota Bolek tego nie rozumie. On myśli, że on i dopiero odgrywa w świecie jakąś rolę. Pojechał tam, na niego napluli, od niego uciekali. Teraz on przyjechał skurwiony, wściekły i myśli, że o kurde, zaraz ja i wam, i wszystkim tam zemszczę. I chce do Pucina teraz jechać. Że przez to, żeby podjął się, podniósł się skandal i on w tym skandale będzie znów pierwszą rolę. O nim wszyscy mówią. Patrzcie teraz, Polacy, na swoich potworów przez waszą, no i naszą również, przez taki paternalizm. Mamy teraz paskudną wstyd i hańbę dla swojego, dla swoich nacji, dla swoich narodów. Bo ci kurde narodowcy często odgrywają prawie taką samą rolę, tylko ich liczą za swoich, za nację, za naród. Ну, псевдонародовцы. Са там і нормальні люди, трохи з помилочками, але са нормальні, добрі люди, порядочні, як Мар'ян Ковальський, а решта, там, Вініцькі, Босаки, і решта інших, то, ну, то можна порівняти тих псевдонародовців з консервами глівіцькими, яких зажуцали, których Hitler zarzucał, żeby sprowokować, no nie sprowokować, żeby mieć powód dla inwazji, dla totalitarnej okupacji Polski, krwawej zagłady. Ale to tylko dla powodu. Oni i tak już zamierzali, chcieli napaść na Polskę. A ci pseudonarodowcy teraz, czas już niepodległości polskiej, odgrywałem taką rolę, jak ci gliwickie konserwy hitlerowskie. Oni prowokują, żeby zwykli ludzie, Polacy, szły głosować dla nalewactwo, na Sodomie Homorie. Tyle ich działalność warta, tych pseudonarodowców. A teraz mamy to, co mamy, wstyd i hańba, bo to наша дума національно-народова та наша солідарність Анни Валентинович і інших великих постачей, богатирів, які вже не живуть, і Лех Качинський, і Малжонка, і інні патріоти з інних формацій, рівніш і партійних, але які не пристрашилися і поїхали до Смоленська, до Катині. А що робили потім ті псевдонародовцы, вшисы мы вемы, они стхужили. Ну и нормальный мозг нормального человека, патриота, можно поведеть, националиста, польский, Украина, Украина-польский, по особности, власне же запыта, что ж с тем треба робить? Что? Ну власне же, причискать шрюб, гвинты. Может быть, дойти до такого, чтобы, мовляв, на цілу планету, на цілу Європу, здецидування позбавить цього Болька обивательства польського, то ж на глоще, на цілий світ, втеді ніх собі вже ще на цілий світ, то хоморо-содомське шмече, юж буде запужно, юж цілий світ о тим ще дові. Хуїс тен Болек Лех Валенса. Тобто УБЕК їде до УБЕКа. І, напевно, і той терорист Путін навіть не захоче його прийняти, бо він це виглядає більш обіленим від тероризму, від крові,
навіть своїх родаків, росіян. А тен за плями, а тен Болек очерне навіть Путіна, до кого може там до Зюганова поїхати, до лідера партії комуністичної Росії. І тиле. Може якийсь на кшталт Пісковського. Час уж і до Пісковського іщ тему Болько. Ну може є ще не час, може є ще он своїми чинами є ще накренчить собі того часу. Ну і саме, що не наїзд, поважний момент в польській політиці. Для чого правіцова Польська, принаймні в обличчю ПІС, не може того так становчо, так здецидування зробити ніц з тим Болькем. Бо та паскуда і убиковська, убельська шмече бенже ще довго оказувала начиск шмечовий, начиск очернайонці польське вальчонцем в цілому світі, то гніда бенже ще довго таким паскудством ще займувала, допоки його не зчише хтось. Кедись то займувала тим оковці, вироки ружні. Зараз війни нема, чого ще сонди і решта. А ми знаємо, що то за толеє, що то за гніди, сонди і решта. Для того мовляв о тим же, для чого пісто не може зараз так зробити, бо, бачте, курвін Мікі, мишка Мікі, зараз об'єднався разом з тим Вініцьким і Босаким. Чи консерви Глівіцькі об'єдналися? А це мові, яка ідеологія курвіна Мікі, теж подмазивач дупи, подлізивач дупи Путіну, путиновської Росії. І то саме тепер робить Болек. То два швіри, курвін Мікі, але який об'єднався з народовцями в Кукіс 15, і сам Павел Кукіс мові о тих ідіотах же, я перділі, що вони там у себе гадаю. Я може теж виображаючи, власне же, з пером, папером в тим Павла Кукіза. Але він теж ніц не може зробити, бо він не сам панство, ніби так в опозиції. Для того і бачите, що то саме, що мові тен Болек, то саме мові курвін Мікі. І з тим курвіним Мікі об'єднали ще народовці. І зараз вони очерняють і Мар'яна Ковальського, і решта нормальних, які народовці, націоналісти польські. Бачите, що роблять з Польщі комуха убеська, гніда Содома Гоморська. І рівніш глівіцькі консерви. Нестета.